у Польщі є можливість передати Україні Міги-29 за кілька місяців, але це залежить від готовності союзників. Про це в коментарі РБК Україна повідомив експерт із безпекових питань Даріуш Матерняк. За словами Матерняка, передача Міг-29 посилить потенціал Збройних сил України, тим більше, що в Україні вже є літаки такого типу, які здатні нести західні зразки озброєння. Матерняк додає, що якщо вдасться забезпечити поставку бойових літаків Польщі, наприклад, F-16, тоді Варшава зможе передати свої Міги Україні. У разі прийняття відповідного рішення передачу літаків Києву зайняла би максимум кілька місяців. Нагадаю, на даний момент Польща передала Україні всю військову допомогу, яку тільки могла. Варшава повертається до питання передачі Києву своїх винищувачів Міг-29 тоді, коли отримає від союзників замовлені сучасні літаки, зокрема F-35. Про це заявив віце-прем'єр-міністр національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш, коментуючи заяву президента України Володимира Зеленського про те, що Україна дуже потребує польських мігів. Про це та інше поговоримо просто зараз із заступником генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерта із авіації Анатолія Храпчинського. Пане Анатолію, я вас вітаю. Вітаю. Отже, ми бачимо ситуацію з польськими мігами, які можемо потенційно отримати. І от в середу, 28 серпня, відбулася презентація першого багатоцільового винищувача F-35, який отримає Польща. Lockheed Martin показали оцю особливу спеціальну модель F-35. Наскільки цей процес може бути динамічним? По-перше, про яку кількість мігів може йтись від Польщі? Це одиниці, це десятки? І як швидко Lockheed Martin може замістити ці літаки, щоб ми побачили їх тут у себе? Ну, по-перше, давайте почнемо з того, що насправді, якщо ми кажемо про Lockheed Martinські F-35, то тут треба зрозуміти, що Lockheed Martin наразі дуже повільно віддає літаки країнам, і у них є затримки щодо постачання. Тому, в принципі, це є основним аргументом, чому є затримка, може бути затримка з Міг-29. Але, тим не менш, слід розуміти, що від Польщі ми зможемо отримати близько однієї ескадрилії, яка би могла би суттєво допомогти нам посилити наші позиції. Це 12 бортів, так, ескадрилія? Рахуйте 12, тому що, в принципі, по натівським стандартам це 18-21, але я думаю, що не більше 12 залишилося в Польщі, які вони можуть передати. Але тим не менш, це все одно суттєва кількість, яка б могла б посилити українські повітряні сили для того, щоб працювати на той ж самий Курщині, на той ж самий прифронтовій прикордонній зоні. І тут слід зауважити, що нещодавно візит президента Польщі показує про деякі такі теплішення в відносинах, і я думаю, що можна казати про те, що в принципі найближчим часом буде позитивне рішення щодо передачі цих літаків, тому що якщо казати про кількість і потребу самої Польщі в наявності цих Мі-29, то тут, скажімо, вони трохи перевищені, у них достатньо авіапарк для того, щоб виконувати ті задачі, які на них покладені, тому що ми бачимо, навіть з таким парком вони не можуть дігнати один шахет, який там 25 кілометрів пролетів. Ну, тоді ще трошки про поляків скажемо. Міністр національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш каже, що рішення щодо дозволу на збиття у повітряному просторі України російських ракет і бойових дронів за допомогою польських систем протиповітряної оборони викликає скептичну оцінку серед країн НАТО. От в ключі того, що вони той шахет не збили, власне, вже на своїй території, то як зараз виглядає ситуація із потенційною можливістю застосовувати польське ППО по об'єктам, які над територією України літають? Давайте почнемо з того, що в Європі є гарна ініціатива, яка називається «Небесний щит Європи». Це об'єднання країн Європейського Союзу, і там Туреччина об'єдналася щодо створення єдиної системи протиповітряної оборони, і ця ініціатива з'явилась після повномасштабного вторгнення з боку Російської Федерації. І тут слід зауважити, що на озброєнні стоять і літаки, і стоять системи на кшталт Петріот, Іріси. Дуже важлива система Arrow ізраїльська, яка може забезпечити перехоплення балістичних ракет і на високих висотах.
І тут треба дати зрозуміти нашим західним партнерам, що ми пропонуємо об'єднатися зусилля в цій ініціативі, і не про яке НАТО або про Євросоюз не йде й мова. Тобто створити новий юридичний орган, який би не був би пов'язаний ані з НАТО, ані з Євросоюзом. І тут можна казати про те, що ми можемо надати нашим партнерам свій досвід перехоплення шахедів, знищені таких ракет, як «Кінжал», Х-101, Х-555, тому що насправді тут слід зауважити, що у будь-якого військового наших західних партнерів немає досвіду щодо перехоплення таких типів ракет. Все, що було перехоплено, це було перехоплено силами оборони України. І той досвід, який як результативність останнього масованого обстрілу, ми бачимо кількість знищених ракет. Тут слід зауважити, що спроможності України навіть з тою малою кількістю засобів протиповітряної оборони доволі непогані і можна оцінити як високі. Тому, в принципі, я би сказав, що тут треба вести діалог з нашими західними партнерами щодо цієї ініціативи і пропонувати в обмін наш досвід, пояснюючи, що в будь-якому випадку дедалі глибше залітають шахеди, дедалі глибше можуть залітати ракети. Ну, якщо це питання можна, скажімо так, дискутувати, для нього є там плюс-мінус трошки часу, то є гостре питання, яке на порядку денному вже прямо на вчора потрібно було вирішити. Це дозвіл на застосування далекобійної зброї від наших партнерів. В Сполучених Штатах Америки в Пентагоні оцінили, що з тих пір, як Україна почала отримувати ракети «Атакамс», Росія пристосувалася, перемістивши 90% своїх літаків на військові бази за межами радіусу дії цих ракет. Але чи означає це тепер, що російська авіація, ну, скажімо, буде неушкодженою? Я би зазначив, що наші американські партнери, надаючи нам ці ж «Атакамси», не дають нам дозволів на те, щоб бити по території Російської Федерації. А наші дрони, наші безпілотні системи б'ють і далі по території Російської Федерації. Тому я би, мабуть, заслуги передав би нашим дронам, які вибивають російську авіацію на прикордоні. І, власне, за рахунок цього росіяни можуть планувати передислокацію певних зразків озброєння глибше для того, щоб захистити їх, тому що все ж таки літаків багато, але не все одно можуть закінчитися. І так як будує Росія літаки, це не те, що вони могли б різко замінювати те, що вони втрачають. Тому, в принципі, я би сказав, що Росія наразі, я думаю, буде мінімальним шляхом іти передислокації своїх бортів, тому що все ж таки їй потрібна активна робота з повітря на прифронтовій зоні. Тому вони будуть намагатися до останнього триматися тих аеродромів, на яких вони можуть експлуатувати, а яким вони можуть частково захищати. Ну, а тим часом з'явилася вчора новина про те, що Сполучені Штати Америки оновили засоби радіоелектронної боротьби на винищувачах F-16, які Данія, Норвегія та Нідерланди передадуть Україні. Оновлення проводила 68-ма ескадрилія радіоелектронної боротьби США, що базується у Флориді. Що означає подібне оновлення? Мова йде про оновлення програмного забезпечення, чи тут були там доставлені якісь конкретні модулі? І як працює РЕБ на літаку? Точно так само, як і на землі, чи там якісь є нюанси та особливості? Ну, в повітрі він працює краще, тому що розповсюдження радіохвиль в повітрі відбувається набагато краще. Знову ж таки, в залежності від пори року, від певних обставин, там можна казати про відстань роботи цих засобів. Але тим не менш, слід зауважити, що даний засіб, який був імплементований літак F-16, він допомагає пілоту попереджувати його про можливу загрозу з боку протиповітряної оборони, як і ракет класу повітря або поверхня повітря. І додатково тут таким важливим елементом є це те, що зроблено у вигляді пілони, що дозволяє, наприклад, не втрачати місце для корисного навантаження. Тобто ми кажемо, при встановленні деяких контейнерів з певним обладнанням, літак може втратити, наприклад, місце для корисного навантаження, тобто для ракет або для тих самих крилатих авіабомб. Тут ми кажемо про те, що це зроблено у вигляді пілони, і це дозволяє не втрачати місце і нести ракетне озброєння або вільнопадаючі бомби, або крилаті авіабомби. Ну, будемо дуже сподіватися, що подібні налаштування значно спростять задачі нашим бійцям і їх результативність суттєво підвищить. Пане Анатолію, ми вам вдячні за вашу експертизу та консультацію. Заступник генерального директора компанії із виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерт із авіації Анатолій Храпчинський був у щоденнику війни.